Я закінчила Національний педагогічний університет імені Михайла Петровича Драгоманова за спеціальністю географія. Університет – це моя відправна точка у майбутній кар'єрі. Це отримані знання, це друзі, це найкращі спогади, які залишаться зі мною на все життя. Хочу виразити слова подяки викладачам кафедри географії, які вклали в нас величезний багаж знань та ділились своїм безцінним досвідом. Сподіваюсь, що отримані знання та практичні навички стануть міцною основою мого особистого та професійного зростання. Університет – це час веселощів, час нових знайомств, час нових вражень. Це час, коли ти знаходиш вірних друзів, з якими ти потім йдеш по життю. І, звісно, це час навчання. Дякую нашому любому університету за те, що він дав нам поштовх у доросле життя. Що навчання було легким і веселим. Я закінчила Національний педагогічний університет імені Михайла Петровича Драгоманова у 2018 році. І хочу сказати, що всі викладачі нашої кафедри є надзвичайними професіоналами своєї справи. І не дивлячись на те, що вуз вважається педагогічним, випускники мають змогу працювати не лише в закладах освіти, а й в хімічних лабораторіях, інженерами в хімічних лабораторіях, менеджерами з продажу хімічних реактивів. Хімія – це прекрасна наука, адже з неї все починається. Моя любов до того, щоб ділитись власними знаннями, і любов до хімії допомогли з вибором професії, а День відкритих дверей допоміг з вибором вузу. Колби, різнокольорові порошки і реактиви так і манили, а світлі просторі лабораторії надихали творити під керівництвом справжніх майстрів своєї справи. Наша кафедра дуже дружна, викладачі завжди зможуть допомогти знайти своє призначення, відкрити, закрити, дізнатись незвідане. Студентська спільнота також дуже дружна. Тут завжди допоможуть, ти ніколи не будеш почувати себе самотнім. Національний педагогічний університет імені Драгоманова – це флагман української педагогічної освіти. Бути драгоманівцем – це честь.